Ювілейний 50-й фестиваль «Вудсток» зібрався у містечку Бетель, штат Нью-Йорк. Саме тут півстоліття тому відбувся перший культовий захід, який багато в чому визначив культурний розвиток західного світу. На цьогорічне дійство з'їхалося чимало його нині посивілих завсідників. Організатори прагнули запросити і якомога більше виконавців, які брали участь у найпершому фестивалі. Тож перед фанатами виступлять такі гурти, як The Who, Grateful Dead і Santana. Щоправда, дехто з корифеїв від участі відмовився, бо менеджери кілька разів переносили місце проведення заходу.